Альтернативна математика. Понеділок. О, привіт, Денні. Заходь. Схоже, у тебе виникли деякі проблеми з додаванням. Тільки не засмучуйся. Ти тут, щоб вчитися. І ми вчимося на помилках. Усі їх роблять. Ні. Подивися на це запитання ось тут. Скільки буде 2 плюс 2? Ти написав 22. Коли виконуємо додавання, ми не ставимо цифри просто одну за одною. Це безглуздо. Добре. Подумай про це таким чином. Якщо у мене є 2 маркери в цій руці, а потім я додаю 2 маркери з цієї руки. Скільки маркерів у мене зараз? 22. Ні, Дені. 4. Вівторок. Пані Уелс? Ми батьки Дені. О, так. Вітаю. Будь ласка, проходьте. Не хвилюйтеся. Для дітей абсолютно нормальним є переживати розчарування, коли вони зазнають труднощі з предметом. То що там із неправильними відповідями, Дені, на ваш так званий тест? Ми провели тест. Одним з питань було, скільки буде 2 плюс 2. Дені відповів 22. І це неправильна відповідь. Хто це сказав? Математика. Ви називаєте мого сина дурним? Ні, звичайно, ні. Та хто ти така, щоб казати, що твоя відповідь правильна, його ні? Ні, вона має рацію. Дякую. Як в нацистській Німеччині. Ви ж не скажете мені, що справді не знаєте, скільки буде 2 плюс 2? Думаєш, ти найрозумніша, ти хитра пройди свідка. Ти що, розумово відстала? Гаразд, я перепрошую, я не можу продовжувати цю розмову. Ми на тебе поскаржимося директорові. Дені, я вільнодумцем. Я заберу твою роботу, стерво. Не заберете, якщо не можете додати 2 і 2. Середа. Пані Уелс. О, вибачте, директор, я не помітила вас. Як мені відомо, вчора у нас були проблеми з батьками нашого учня. Це дійсно стає трохи божевільним. Коли ситуація виходить з-під контролю, потрібно повідомляти мені. Звісно. То як же ви хочете з цим розібратися? Я думаю, що ви могли б вибачитись. Вибачити? Що? Його мати вдарила мене. Ви сказали Денні, що його відповідь в тесті неправильна. Вона дійсно була неправильною. Це не наша робота, говорити учням, праві вони чи ні. Саме це і є нашою роботою. Батьки не хочуть, аби ви нав'язували дітям свої упереджені погляди. Вони не упереджені. Так працює математика. Знаєте, що не працює ваше ставлення? Можливо, я зможу пояснити це в математичних термінах, щоб ви зрозуміли. Якщо ви візьмете всіх дітей в цьому класі і поділите їх на нуль, саме стільки поваги ви надаєте їм. Хочете щось сказати? Ви не можете розділити число на нуль і отримати нуль. Що ж, тепер я дурний. Божевільний керівник, що виконує паперову роботу в той час, як ви, супервчитель, змінюєте світ. Четвер. Годі руйнувати дитячу впевненість! Ви збираєтеся вибачитися перед батьками? Чого ви взагалі почали навчати, якщо ви ненавидите дітей? Прошу, сідайте, пані Уелс. Дякую. Ви знаєте, я думаю, що усе це стихне, якщо ми просто почекаємо тиждень чи трохи більше. Боюся, що ми не можемо цього зробити. Чому ні? Є позов. З якої причини? Емоційний розлад в неповнолітнього. Пані Уелс, чи можете ви повідомити членам цієї ради, коли саме вам стало відомо про цей провал і події, що призвели до бунту? Бунту? Я просто сказала учневі, що 2 плюс 2 дорівнює 4. Нам треба, щоб ви відмовилися від цього. Що? Просто скажіть,
що ви відкриті для прийняття можливості, що там може бути декілька правильних відповідей. Але це не так! Ми не можемо дозволити їм залякувати нас. Це ж так безглуздо. Безглуздо. Ось ваша проблема. Той, хто не згоден з вами, дурень. Тут немає нічого такого, з чим можна не погодитися. Існує лише одна правильна відповідь. Сподіваюся, що ви матимете правильну відповідь для ЗМІ, коли вони пронюхають про це. Так, це 4. У мене є своя відповідь. Ця школа мінус ви дорівнює завтра. Ви звільняєте мене? Відсторонюємо, доки ви не переглянете свої екстремістські погляди. Ви самі у всьому винні. П'ятниця. Термінові новини. У тому, що називають Медгейт, діюча вчителька початкової школи була спіймана на зловживання правами учня. Це цікава історія. Тож ця вчителька, ця представниця ліберальної еліти, сказала цьому безневинному маленькому першокласнику, що його відповідь неправильна, лише її відповідь є прийнятною. Так, так, я навіть чула, що вона не могла втримати цих учнів більше року. Після чого вони всі покидають її і йдуть до іншого вчителя. Це називається випускний. Це спричинило хороші дебати у цій країні. Деякі експерти кажуть, що 2 плюс 2 – 4, інші ж кажуть, що це 22. Ні, це неможливо! Стривайте, якщо ви так ненавидите Америку, чому б вам просто не поїхати до комуністичної Франції? Алло. Вітаю, пані Уелс. Рада вирішила, що заради благополуччя кожного ваші послуги більше не потрібні. Благополуччя кожного? Як щодо дітей? Мені потрібно, щоб ви прийшли в школу завтра. Ми не хочемо, щоб ви надалі радикалізували наших учнів. Субота. Пані Уелс, дякую, що прийшли. Я так шкодую, що все так вийшло. Якби ж ви були готові стати більш відкритою. Ви про математику? А як щодо наукової чесності? Вас попередили, все було пояснено. І ви продовжуєте наполягати. Та ми, звичайно, виконаємо свої фінансові зобов'язання. Адже це $2000 за останній розрахунковий період і ще 2000 через звільнення. Так що це $4000. Неправильно. Це 22000. Переклад та озвучення виконано озвучка Adrian ZP для цікавої науки. Why do you?